Отже, чому Америка ж проголосувала за Трампа? Головна проблема, з якою зіткнулася Камала Гарріс, а до неї стикалася Гілларі Клінтон, як на мене, це серйозне нерозуміння Америки, того, як Америка розвивається. На жаль, демократи чомусь не розуміють, наскільки штат Огайо відрізняється від Вашингтона, від Нью-Йорка, від Лос-Анджелеса, від інших великих міст, де здебільшого тусуються американські еліти. І усякі, знаєте, у нас це слово називають «понаїхали». Ну, ще в Маямі багато людей із країн колишнього Радянського Союзу, наприклад. Це взагалі інша планета, це інша країна, і там люди живуть зовсім іншим життям. Я маю на увазі в містах невеликих, у центральній частині Сполучених Штатів. І вони там за Трампа. І з цілої низки причин, до речі. Ці люди грошей хочуть. І роботи. Їм уся ця, як би так сказати, культурна нісенітниця не особливо цікава. Люди хочуть нормальних робочих місць і спокою в житті. А натомість, в останні десятиліття доходи середнього класу в Америці стискалися. Люди не багатіли, а навпаки, біднішали. Тобто, сучасний 30-річний американець у середньому бідніший, ніж 30-річний американець 30-40 років тому. Тоді вже в людини в 30 років зазвичай був будинок. Зараз в Америці в 30 років, дай Боже, якщо вона живе, одна квартиру знімає, а не з купою таких самих невдах, як і вона. Тобто, ось ця велика проблема в Америці. Ніхто на неї не звертав уваги. Окрім Дональда Трампа, який говорив, у нас в Америці середній клас гине через те, що ми всі робочі місця відправили в Китай та Мексику. І плюс, у нас понаїхала купа мігрантів, які займають ці робочі місця. Тому давайте ми повернемо заводи з Китаю в Америку, а потім поставимо на кордоні з Мексикою величезну стіну, щоб жодні мексиканці та латиноамериканці до нашої країни не потрапляли і не забирали в нас робочі місця. Насправді, якщо у Трампа, і якщо так розібратися, дуже ліва політика. В економічному сенсі він виступає за ввізні мита. Він виступає за протекціоністську політику, за профспілки, як не дивно, значною мірою. І якщо розібратися, за Трампа голосують біднота американська, реднеки. Дедалі більше і більше чорних, майже більше як половина мексиканців, латиноамериканців за нього голосують. Мігранти з усяких злиднених країн на кшталт Венесуели чи Куби. А всі багатенькі, усі білі в Америці голосують за Камалу Гарріс. Ну і найголовніший, звісно, показник. Хто за кого голосує – це освіта. Тому що ті люди в Америці, у кого є вища освіта, голосують за демократів. А ті, хто без вищої освіти, голосують за Трампа і за його політику. Він каже, вам не треба працювати. Ми вам забезпечимо гроші. Ми грошима вас залємо. У вас усе буде. У вас буде купа грошей. Жінки вас любити будуть. І багато тих самих чорних, тих самих мексиканців, латиносів за нього голосують. Їм така політика подобається. Ну і багатії. Багате біле населення. Вони всі за Камалу Гарріс. До речі, у Камали Гарріс було набагато більше грошей на кампанію, я маю на увазі передвиборчу, ніж у Дональда Трампа. Але ми бачимо, що їй це не допомогло. Трамп своїми обмеженими коштами зумів Камалу перемогти. Чому ж гроші Камалі Гарріс не допомогли? На мій такий суб'єктивний малюсінький погляд, просто через те, що вона йшла в цю кампанію проти історичного вітру. Взагалі, до речі, треба сказати, що дуже важливими тезами в цій передвиборчій кампанії в Трампа стало «Я поверну Америку в нормальний стан». Я, наприклад, припиню всі ці розмови про трансгендерні переходи, про туалети трансгендерні. Я забороню змінювати стать дітям до 18 років. Я не потуратиму нелегальні міграції. Я закрию кордони з Мексикою цілком. Не знаю, чи вийде у нього це. У перший термін у нього це не вийшло. Але люди принаймні кажуть, ми хочемо норми, ми хочемо, щоб припинили до нас постійно закидатися якісь чуваки з-за кордону. Ми хочемо жити у своєму домі, щоб до нас люди приїжджали. З документами, легально. а нелегалів, щоб не було у нас. В принципі, якщо так розібратися, українці хочуть того самого. Нормально – це політика. Нормальне побажання? Ну, в принципі, давайте будемо відвертими. Нормальне. Ну і тепер у Демократичної партії, звісно, усі в шоці. Як так вийшло? Чому ж Камала, наша улюблена, програла? Чому? Ми ж стільки грошей у неї влили. І Бейонсе в неї співали, і Деніро виступав, Барак Обама промови штовхав. Не допомогло. Не допомогло. Ось я думаю. Тому що зараз Демократична партія іде проти історії. Ось тому і не допомогло. Не можна десятиліттями не звертати жодної уваги на думку своїх співгромадян щодо величезної кількості питань, а блокувати або ж мухлювати вибори проти тих кандидатів від вашої ж партії, які намагаються на ці питання реагувати, і щоб це все пройшло без наслідків. Наслідки обов'язково будуть. І ось цей наслідок трапився. Тим наслідком став, до речі, Дональд Трамп. Знаєте, коли я говорю такі речі, мені деякі люди в коментарях пишуть, а ти за Дональда Трампа. Ну, там ще багато чого пишуть в коментарях, але на це я не звертаю уваги. Так от, ні, я не за Дональда Трампа. Я вважаю, що Дональд Трамп може стати дуже-дуже великою бідою для Америки і всього світу, якщо не найбільшою бідою. І України в тому числі. Чому так може статися? Та тому, що Дональд Трамп, скажімо так, піднятим із самого дна американського народу. Ось цим осудом, який туди сідав багато-багато років. І ось це все найгірше піднялося і стало зараз президентом. Нічого не нагадує. Зараз, яка програма у Трампа? Я прийду в Вашингтон і влаштую там взагалі жесть справжню? Чому люди цього хочуть? Та тому, що істеблішмент американський так довго і так сильно дбав тільки про себе, що відкат у популізм буде зараз дуже серйозним. Люди вимагають максимально жорстко розібратися з істеблішментом, із цією елітою американською. Буквально крові хочуть, розстрілів хочуть, шахраїв і злодіїв у Вашингтоні. Прихильники Трампа випустили перед виборами книжку, яка називалася «Спалити Вашингтон». Потім, щоправда, зрозуміли, що така назва – це трішечки перебор, і перейменували книгу на «Проект 2025». Але по суті справи – це програмний твір, чого хоче зробити радикальна частина республіканської трампійської партії у разі приходу до влади самого Дональда Трампа. А це станеться вже 20 січня. Трамп від цієї книжки, звичайно, що відхрещувався. Ну, так би мовити, але не дуже активно. Але, однак, усім було зрозуміло, що книжку він підтримує. Просто хоча б через те, що одного з авторів цієї книжки він зробив своїм віце-президентом. Хвалебну передмову до книги «Проект 2025», вона ж, до речі, «Спалити Вашингтон», написав Джей Ді Венс, який зараз стане американським віце-президентом. Як «Спалити Вашингтон» поміняли? Взагалі, усю політичну еліту. Як взагалі все змінити в Америці? Трамп каже, диктатура потрібна. Він каже, диктатура на один день. Я за один день усі питання вирішу. Потім він каже, треба зайнятися знищенням внутрішніх ворогів. Ворогів американської держави. Там, до речі, є список ворогів. Він там наведений. Це переважно відомі демократи. Ну, тобто його політичні опоненти. Ну і знаєте, риторика у нього, у його соратників така, що вони буквально мало не сталінські чистки збираються влаштувати в Америці. Випалити взагалі весь цей американський естеблішмент. Коли неосвічені і бідні прихильники Трампа чують такі промови, вони просто верещать від захвату. Особливо знаєте, хто голосно верещить? Верещать іммігранти з колишнього Радянського Союзу, а також із Куби і Венесуели. Тому що їм такий метод боротьби з ворогами здається нормальним, адекватним і правильним. Це, так розумію, спадщина ще минулої батьківщини дається в знаки. Трамп навіть погрожує розігнати ЦРУ, розігнати ФБР, оскільки вважає, що ці спецслужби працюють проти нього. До речі, можливо, так і є, я б навіть не здивувався. Загалом, Трамп вирішив там улаштувати буквально революцію у стилі Володимира Ілліча Лєніна, розігнати охранку царську і привезти з собою таких ось людей, кого він хоче привести у владу. Наприклад, Роберт Кеннеді-молодший. Це такий собі антивакцинатор американський. Дуже відомий. Йому хочуть віддати якусь медичну сферу в Америці. Але щодо ракетобудування, туди неймовірне. Начальником призначить Ілона Маска. У нього є своя ідея. Він хоче людей на Марс відправити. Наймовірніше, Дональд Трамп йому віддасть під керівництво НАСА, тобто Національне агентство з аеронавтики і дослідження космосу. Можна сказати, що з цього щось може і вийти, тому що там, де Маск займається технічними питаннями, у нього, в принципі, багато чого виходить. Давайте будемо відвертими. Коли він лізе в політику, або лізе в якісь вигадки, я маю на увазі Ілона Маска. Отже, коли він лізе в якісь вигадки про долю батьківщини, то його тут, звісно, заносить будь-здоров. Його за це багато хто не любить. Є за що, до речі. Байден, я думаю, зараз дуже добре розуміє, що якщо Трамп прийде у владу і призначить скрізь своїх людей, то Байдену він не пробачить одразу кілька кримінальних справ, заведених щодо Трампа, і пересаджає всіх людей Байдена. Точніше, усіх його родичів. Тим більше, там деяких родичів, в принципі, є за що саджати. Я у зв'язку з цим не можу собі просто уявити ситуацію, за якої Трампа так просто візьмуть і запустять у Білий дім нинішні американські еліти. Дуже важливий показник у цьому сенсі зараз виступ Камали Гарріс. У той момент, коли я зараз проводжу цей стрім, вона, в принципі, вже привітала Трампа з перемогою. Вона визнала свою поразку. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. І якщо є бажання і, звичайно, що можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео.